Thank you.
дякую за таку підтримку, залу. Прийшли багато батьків і багато було команд, дуже багато цікавих ігор. Мені здається, що все ж таки ми повинні виграти, тому що ми зараз налаштовані, ми дуже добре тренувалися, в нас був добрий табір і дуже добра підготовка, тому я вважаю, що ми повинні виграти. А вже ж тільки на виграш налаштовані. Який рейтинг взагалі у цього турніру? Я думаю, що по Україні це рейтинг трохи вище середнього, адже підготовка була до цих змагань дуже серйозна. Ми багато раз зустрічалися зі спонсорами, з нашим тренерським табором. Ми дуже багато планували, дуже довго до цього йшли. То по грі це трохи вище середнього. По налаштуванню до цих змагань, по підготовці тренерів, я вважаю, що це дуже високий рівень, як для України. Настроєння дуже класне, мені понравилось. У нас ще залишилось чуть ігор, сподіваюся їх виграти разом з командою. Ви берете участь просто для того, щоб отримати задоволення, чи хочете саме якийсь результат? Ну, як по мені, просто для того, щоб отримати удовольствие. А я не знаю, как мнение моих сокомандников, но мне чисто для удовольствия.
Все горячее. Спасибо вам, друзья. Приезжайте на воду. Не ожидали, да? Уже у вас прекрасный день. Вы сегодня здесь стали чемпионами Молдовы, ребята. Я вас поздравляю. То есть вы уезжаете со вторым, но в первом также. Медали не хватит. Я сейчас ни пряника не будет, ни медальки не хватит. Ни медали, ни пряника. А пряник? Самый день шикарный результат. Это просто потрясающе. Да, мы первый раз. Интересно. Не думал, что так по-русски много будут общаться люди. Думал, что по-украински. Вот. Интересно, спасибо. Мы стремительно шли к этому. Это чудесная возможность собрать все команды, из Молдовы приехать. Хорошие были команды, тяжелые игры, не скажу, что было легко, но, слава Богу, выиграли мы. Налаштовувалися на перше місце або просто ну зігратися, взяти участь, чи планували саме стати кращими? Ми ставились для первоначальної цілі та дійти до фіналу, взяти перше місце, так як ми в Южному, і як це ми в Южному проіграємо, тому нам потрібно було тягнути наше перше місце. Суперники сильні? Да, команда дуже слажена приїхала по сравнению з тим годом, виросла кожна команда.